Хмельничанин Назар Мілкий щодня користується громадським транспортом. Каже, електронну петицію підтримує. Підтримую. Так, тому що зимою може бути холодно, а літом, мені кажеться, кондиціонерів не треба, бо вікна відкривають. Електронну петицію щодо обладнання громадського транспорту Хмельницького системами кондиціювання та опалення зареєстрували 3 вересня. Наразі вона набрала 271 підпис із 500 необхідних. Зареєструвала петицію одна із спільнот у соцмережі. Не писав раніше, бо, так сказати, сам не стикався з цією ситуацією, а нещодавно довелося проїхатися, скористатися послугами громадського транспорту. І це було ще не в самий спекотний день, здається, 24-25 градусів було. Встановлення кондиціонерів та систем опалювання у громадському транспорті передбачено технічними характеристиками, пояснює виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міськради Сергій Шепорев. На маленькій відстані транспортні засоби, які працюють по місту, на відстані до 50 кілометрів, їхня характеристика не передбачає кондиціонери. Чому? Тому що при постійному відкриванні дверей і постійному посадки та висадки пасажирів, сам пасажир, він може отримати захворювання. На Хмельниччині є громадський транспорт, який обладнаний кондиціонер, розповідає начальник управління Укртрансбезпеки у Хмельницькій області Віталій Дзюба. Хмельницький, Кам'янець, Подільський, є декілька маршрутів, в яких транспортні засоби обладнані. Хмельницький, Вінниця та Хмельницький рівне. По місту Хмельницьку є декілька транспортних засобів, які обладнані кондиціонерами, які обслуговують 29-й, 49-й маршрут. Олександр Мішин – приватний перевізник, котрий обслуговує маршрути номер 21-22 та 51, каже, встановлення таких систем недоцільне. Якщо на вулиці плюс 40, то в салоні автобуса має бути 35-37. Тобто від 5 до 7 градусів має бути нижча температура. Якщо буде ще нижча, всі будуть хворіти. Обладнання громадського транспорту кондиціонерами та системами опалення призведе до підняття вартості проїзду, каже заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. В тролейбусі треба встановити мінімум 2 кондиціонери, так само в великогабаритному автобусі. Вартість цього кондиціонеру приблизно по мінімуму від 3 тисяч доларів. Ну, грубо кажучи, це 75-80 тисяч гривень, але це не все, його треба обслуговувати, це додаткові затрати. І якщо петиція набере 500 голосів, то при наступному обрахуванні тарифу, очевидно, ми будемо включати витрати на кондиціонування в вартість проїзду. Андрій Гумений, Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.